Ситий голодного не розуміє. Коли нам добре живеться, нам притаманно не помічати проблеми ближніх. Чому високопосадовці не розуміють простих людей? А тому, що вони сприймають світ крізь вікна своїх автомобілей. Сьогодні ми завершуємо читання книги Естер, читаємо 8, 9, 10 розділи. В попередніх розділах ми бачимо, як Мардахай, дядько Естери. Чудом Божим через Боже втручання позбавляється від неминучої смерті від ворога гамана. Натомість Аман був покараний. Верніше страчений прилюдно за свої злодіяння, і от коли вже відведено небезпеку від Мардехая, від Естери, ми можемо бачити, що вплив ворога юдеїв Гамана він продовжував продовжувався навіть після його смерті. А адже гаман він сприяв тому, що був виданий указ, буквально закон мідян і персів, які не можна було відмінити про знищення юдеїв. І навіть після смерті ось цього ворога юдеїв закон продовжував мати свою силу. Тому давайте подивимось, як Естер реагує на, на те, щоб вирішити ситуацію. Отож ми читаємо з 8 розділу, третій текст. І Естер далі говорила перед обличчям царя, і впала вона перед його ногами, і плакала, та благала його відвернути лихо гагаянина Гамана. Та задуми його, які задумав, був на юдеїв. Отож, ми бачимо, що Естер, вона буквально вступається за свій народ. Вона просить царя, щоб цар відмінив цей наказ. Але оскільки наказ Медіан і персів не можна було змінити, цар дозволив для Естери і для Мардахая написати зустрічний указ, який міг би зупинити кровопролиття юдеїв. І фактично так і відбулося. Які уроки із цих розділів ми можемо взяти? Ну, насамперед, Естер, це дуже хороший приклад людина, яка переживає за свій народ, вона себе утотожнювала своїм народом. Вона не соромилась сказати царю, що вона юдеянка. Хоча на той час це було дуже принизливо сказати, що ти юденюдеянка саме в тій місцевості. Вона вона не побоялася цього. Друге, вона стала заступницею за свій народ. Вона просила у царя милості. І так само ми, по прикладу Естер, ми можемо встати заступниками перед Богом за свій народ, молитися за наш народ. І третє, Естер вона використовувала свої можливості. Вона була цариця, вона мала доступ до царя. А тому вона використала свою позицію для того, щоб якось послужити своєму народу. Ми, діти Царя Небесного, ми можемо використовувати. Свою позицію для того, щоб заступатися за свій народ, для того, щоб вблагати Бога, і він допоміг нам як нації, як українцям, прийти до нього, щоб зупинилася війна, щоб люди жили в поклонінні Богу. Бажаю в цьому дні, по прикладу естери, бути заступником перед Богом за наш народ.